Планета кіно. Це щось. Є 10 секретів, які можуть зруйнувати шлюб. Але саме сьомий привернув мою увагу. Неспроможність розповісти партнерові про свої бажання до весілля. Винна. Ти пишеш пісні? Намагаюся. У тебе прекрасний голос, красуне. Хто ти? Той, кого ти шукала. Ми не можемо поставити на паузу наші життя, поки ти в погоні за мрією. Ти ж хочеш дитину, чи не так? Зараз у мене є все, чого я хочу. Я знаю свого брата, він хоче сім'ю уже зараз. Правда, мамо? Так, Люба, він хоче. Усе, задля чого я працював. За нами тепер усі стежать. За нами обома. Це частина тебе. Хоч він цього і соромиться. Він висунув свою кандидатуру. І ускладнень бути не повинно. Ти хочеш, щоб я збрехала? Так. Ти часто виступаєш, Маріса? Це вперше. Приховувати це від чоловіка буде непросто. Ти піддалася, Марісо. Скуштувала заборонений плід, і тепер хотітимеш його знову, знову і знову. Що тобі потрібно, Олівія? Контроль. Я усе зіпсую. Я втрачу Кріса. Ти дивишся на неї не так, як на інших. Ні, неправда. Так, Майкле, правда. Ми домовилися, пригадуєш? Ми будемо берегти ці секрети у найтемніших куточках душі чи розповімо їх?